як ми могли його використовувати. Поїхали. Про що поговоримо? Потенціал та можливості платформи, основа будови аплікацій, використання. Приклади до того аплікацій, які розробляли ми, або інші компанії для Facebook, як вони їх використовують в своїх цілях. Платформа Facebook. Значить, платформа Facebook – це досить потужний інструмент для рекламування і використання як цільової аудиторії. Чому? 600 мільйонів користувачів в даний момент. І ця цифра тільки збільшується. Ця цифра не може порівнятися ні з яким іншим веб-сайтом або платформою, яка існує в Айбіті на даний час. Це цільова аудиторія. Досить гарно фрагментований ринок, в якому можна провести будь-яку акцію, яка буде націлена чітко на ту сферу людей, яка вам потрібна. Facebook – це платформа, в якій люди, 50% користувачів залогінюються в неї кожен день. Біля 40% молодих людей передивляються статуси і новини з Facebook, як тільки вони встають зранку. Це так, статистика. Далі. Користувачі Facebook. Хто вони? І коли ми починаємо розробляти продукт, аплікацію або навіть створювати сторінку на Facebook, ми маємо знати, яка аудиторія, хто користувачі Facebook. Отже, в цьому слайді показано. Користувачі Facebook. Розділено. 46% користувачів Facebook – це чоловіки, 54% – це жінки. Далі. По заробітку не більше користувачів Facebook отримують від 20 до 50 тисяч доларів в рік. Це американська статистика, вибачте, такі цифри. Далі 32% отримують 50-75 тисяч доларів в рік. Це від 50 до 77 тисяч – це середня зарплата американського службовця, можна так сказати. Отже, можна орієнтуватися на ці цифри. Далі, по віку. 25 користувачів Facebook від 18 до 25 років. 23 від 24. Звісно, це основа цільової аудиторії. По освіті користувачів Facebook 28% знаходяться в коледжі, 22% закінчили коледж, інші 29%. Отже, основна аудиторія Facebook – це молоді люди, які готові сприймати все нове і підтримувати, і реагувати адекватно на будь-які дії з вашої сторони, і допомагати вам тільки в отриманні прибутку. Тільки 70% користувачів Facebook, не тільки, а всі 70% – це користувачі поза Штатами. Тобто, користувачі Facebook в Штатах, в штатівських, всього 30%, всі інші – це поза. Отже, ринок досить широкий і користувачів зі всіх країн дуже багато. Далі. 40% користувачів слідкують за новими брендами і підтримують нові бренди в Facebook. Що таке бренд? В цьому розумінні це сторінка якоїсь компанії. Одна з самих популярних компаній, сторінок компаній на Facebook – це Coca-Cola, сам Facebook. Далі йдуть всесвітні відомі компанії типу, дайте згадаю, що там було, крім Coca-Cola. Компанії з одягу – це йдуть і Reebok, і Adidas, і все-все-все, що можна звернути і продати. 51% людей, які слідкують за брендом і являються фаном цього бренда, купують цей бренд. Звісно, опираючись на цю статистику, можна визначити, можна уявити, яка кількість користувачів купить ваш бренд, якщо ви будете його рекламувати через Facebook.
наприклад, соответственно, якщо ви залучите 100 користувачів на свою сторінку, то 50% з них приблизно по статистиці куплять у вас цей товар. Соответственно, ви залучите 50 нових клієнтів через звичайну сторінку, яка створюється за 5 хвилин, без всяких зусиль і абсолютно безкоштовно. Давайте далі. На цьому слайді я хотів би показати архітектуру, навіть взаємодію аплікейшн. Може цей слайд буде ліпший? Скажіть, який ліпший? Певно, цей більш грамотніший. Так як ми говоримо про аплікейшн на Facebook, то аплікейшн на Facebook – це, по суті, аплікейшн на вашому сервері. Ви можете написати все, що завгодно, і ви ніяким чином не імітуєтеся в ваших можливостях і уяві, в технологіях, які ви хочете використовувати. Ви тут ви можете використовувати все, що завгодно. Починаючи від Java, .NET, PHP, голий HTML, JavaScript. Все, що завгодно. Сам Facebook дає платформу і як віконечко, де ваша аплікація буде відображатися. І Facebook вам надає SDK для роботи з внутрішніми даними Facebook, такими як інформація про користувача, інформація про Place, інформація про друзів користувача, інформація про всі об'єкти, які можна отримати на Facebook. Зараз я вам покажу на слідуючому слайді. Зараз, ну, тут перелік, оцей перелік об'єктів на Facebook. І як їх можна отримати за допомогою Facebook Graph API. Основа для комунікації – це Facebook Graph API, який видає вам часову інформацію, повністю об'єкт, який представляє, в даному випадку, написано користувач, пейджі, івенти, групи, аплікейшени, статус меседжі, фотографії, альбоми, відео, ноути і чекіни для плейсів, для якихось локацій. Це інформація про це об'єкт, який можна отримати через Facebook API. Їх, в принципі, ще більше, це так, для прикладу. І це інформація про людей і сторінки, які можна і отримати, і записати через той самий Facebook Graph API. Це так, вскользь. Далі я вам розкажу більше про Facebook Graph API і SDK, які використовуються. Але і скажу так, що application, в принципі, да, я вам показав, ось він, може бути написаний вами на якій-любій мові, використовуючи Graph API, JavaScript SDK, які доступні для Facebook, і вони будуть відображатися на Facebook сторінках в двох виглядах, можливо, або як звичайний application, окремо ваша сторінка повністю, і ви відображаєте все, що вам потрібно, як на окремій сторінці, або використовуючи Facebook Application на брендових сторінках. Тобто є поняття просто Application, а є ще сторінка, наприклад, ваша сторінка, де ви хочете розказати про себе, або сторінка вашої компанії на Facebook, де ви хочете щось додатково показати, або залучити користувачів, або зробити якийсь розіграш, вікторину, або ще щось. Але це все буде на вашій сторінці. І це дозволяється з вашого аплікейшн. І аплікейшн буде відображатися в звичайному iFrame на сторінці Facebook. Це зрозуміло чи писати? Так. Соответственно, Facebook як платформа відображає ваш весь контент і дає вам інформацію про юзера, яка вам потрібна. Через систему промішенів, які ви кажете юзеру. Я хочу отримати інформацію про твій date of birth і хочу отримати permission, щоб моя аплікація могла писати на твою стінку, мов ти там щось зробив чи ще щось. Каже юзер, алло, все, у вас в вашій аплікації ці permission є, і за допомогою JavaScript SDK або якогось іншого SDK під вашу платформу, яку ви тут реалізуєте, ви вже маєте доступ для запису цієї інформації в Facebook. Значить, раніше для написання аплікації використовувалася така мова FBML, Facebook Markup Language.
який дозволяв використовувати фейсбуковські різні кнопочки, діалоги, ще якісь додаткові елементи на своїх аплікаціях. Зараз Facebook сказав, FBMA deprecated, і ми його виводимо з нашої сітки можливих варіацій. Використовуйте HTML, JavaScript, CSS в будь-яких ваших аплікаціях і використовуйте наші social plugins. Або SDK, який вам потрібен, JavaScript SDK для interaction з Facebook. Social plugins, коменти, лайк, send button, Facebook, like, fans і ще, які зараз активно розробляються Facebook для цієї, ну, для більших можливостей для ваших аплікейшн. JavaScript SDK вам дає повністю доступ до всіх об'єктів Facebook платформи, і ви можете будувати навіть свої контроли, свої кнопочки, все, як вам хочеться, використовуючи цей SDK. Тобто така позиція Facebook в даному моменті. І зараз йдуть досить великі реформи, щоб ця нова платформа, можна так сказати, запрацювала в повній силі. Можна питання, якщо я правильно розумію, тобто все, що раніше розширили FBMA, зараз Social plugins, або JavaScript SDK, які ти вже сам реалізовуєш в себе. Так. Тобто вони від FBMA вже відмовляються і переходять на твою реалізацію повністю. Раніше можна було вибрати аплікейшн, якого типу аплікейшн хочеш створювати. Або аплікейшн в старті FBMA, або iFrame. iFrame мається на увазі з твого сайта грузиться, а статік він зберігається як HTML-сторінка з FBMA-елементами на Фейсбуці і все. І він відображається як одна статична сторінка. Зараз вони статік FBMA викинули, і ти можеш створювати тільки iFrame Application, які будуть звертатися до твого сервера, які навіть картинки і все з твого сервера. Звісно, це тобі дає можливість підключити свої бази даних, зберігати інформацію про всякі всі інтерекшени, всі сейви в базі даних в себе і мотивувати користувачів також в себе, і не прив'язуючись до Фейсбуку як система логіки. Це класно. А лишилося можливість запостити щось простеньке, якщо не потрібно відкрити? В даному зараз нічого. Тобто вони не дають хостинга і не дають. Або клауд, або хостинг провайдер. Так. Тобто в себе нічого. О, приклад GraphAPI. Значить, GraphAPI досить проста штука. Знаходиться на graph.com. Звичайного браузера можна звернутися до GraphAPI і передати, наприклад, ID-шку користувача, або в даному вигляді це ID-шка сторінки на Фейсбуці. Отримувати такий гарний JSON-об'єкт, який видає повністю інформацію про дану сторінку. Тобто в даному випадку ми не використовували ніякі authorization токени, нічого, тому що ця інформація вважається відкритою повністю і не потребує авторизації зі сторони application для отримання інформації. Тут в прикладах є access токен, сюди додавлено. Бачите? Access токен потребується для того, щоб отримати додаткову інформацію про current користувача, тут вказано мій. І воно перевіряється, чи цей application має право отримати цю інформацію. Якщо юзер не дав згоди, що да, цей application має право отримати цю інформацію, application не буде мати цю функціоналу в себе, ну, і, звісно, не зможе отримати ніякі дані про вас. Звісно, досить на даному рівні вони зробили security. Access токен, вони зараз обновлюють систему отримання цих access токенів. Знову це використовується OAuth для отримання. І передається Application ID, і Application Secret, і Application APK для того, щоб отримати цей access токен. Система access токен перевіряється, чи для цього юзера є право цього application звертатися до певних даних. Це, звичайно, отримання інформації про page. Це отримання персональної інформації про користувача. Якщо у вас є ID-шка користувача або
або нікнейм, скорочена назва сторінки. В принципі, кожен користувач на Фейсбуці може мати або ID-шку, або можна для себе зробити скорочений нейм у своїй сторінці. Тримається JSON-об'єкт з інформацією про користувача. Вона лімітована по публічній інформації, яка доступна. І вона доступна по цьому лінку без всяких асистотів. Якщо ви хочете, наприклад, запостити, зараз я там далі розкажу, запостити якусь надпис на моїй сторінці, ви можете виконати такий JavaScript-код за допомогою JavaScript SDK, який зразу же запостить на мою сторінку цей пост, цей меседж. В принципі, параметри розширяються і отут от. Тобто там можна і картинку засунути, і кепшн, і тайтл, і все-все-все-все. І так, якщо в транспорту є, ну тобі я знаю, скільки на графіку, там, ну, у вас має бути перемішане. Сорі, ну, тут зверху є така штука, як FB-init, в якому ви передаєте Application ID і APK. Цього Application, з якого ви запускаєте цю штуку. Отримуєте там автоматичний асес-токен, і він потім використовується при цьому запиті. В такому випадку. Значить, SDK, які є доступні зараз, в принципі, напевно, це ліст доступних SDK з всіх сайтів. Я думаю, що для любого мови програмування є там, тут не сказано про Java, да? Я уверен, що під Java є окрема бібліотечка, так само як під PHP, яка дає нам доступ до інформації. Такий доступ до API Facebook. Повністю. В принципі, Facebook не бере монополію на розробку цих SDK. Наприклад, PHP SDK розроблені якоюсь фірмою, які хостяться на GitHub. Ти так скачаєш цей SDK з GitHub, це невеличка ліба під PHP і використовуєш. Відкритий, використовуєш, в принципі, графапі і отримуєш всі дані через ці об'єкти JSON. В такому вигляді, в принципі, отримуєш асес-токен, повністю весь метод отримання, в принципі, сам можна писати цей SDK, якщо потрібно. Весь метод отримання authorization описаний повністю на сайті Facebook і можна його реалізувати. Це приклад JavaScript SDK, який я вам писав. Показує просто символ. В принципі, мій, тобто, що це може вам странно, мій – це карний користувач, який зараз на сторінці. Це службове слово, можна сказати. Це дефініт? Це типу стандартний approach, типу юзати мій карний користувач? Так. Чи це ваш? Ні, це стандартний Facebook. Бо я кажу, Facebook каже. Використовую мій, це користувач, який зараз залогінений на твоїй сторінці, на твоїй аплікейшн. Я думав, що... Ні. Це службове слово, яке використовується як Facebook API. Звісно, ти можеш поставити сюди будь-який юзер ID. Якщо в тебе є permission, то просто в такому API. Далі. Що в нас тут? Можливі межі використання аплікації, незалежні аплікації. То, що я вам розказував. Можна використовувати як незалежні аплікації, так і аплікації для сторінок. Будь-яка аплікація може реалізовувати два підходи одночасно. Воно розділюється, коли аплікація, є таке поняття, аплікація на Facebook, вона заходиться по лінку apps.facebook.com/application-shortname. Ну там бувають різні, можеш, коли створюєш аплікейшн, ти можеш писати свій shortname. Це ясно, так? Да? Тоді відкривається сторінка аплікейшн, і відгружається зайфнема, повністю весь твій контент, який ти хочеш показати, по певному лінку, який теж вказаний в настройках аплікейшн. Значить, так відображається незалежна аплікація. Є поняття аплікації для сторінок. Аплікації для сторінок – це ваша аплікація може бути додана до любої сторінки на Facebook. І вона з'явиться як окремий тап. Сорі, я не показав це на слайдах ніде. О, давай я вам говорю. Підходить? Уявіть, це наша сторінка, бо це захищена інформація. Соответственно, ми знаємо, що наш аплікейшн загрузився на Page ID, Send Request, знаємо, що юзер, інформація про те, юзер адмін цієї сторінки чи не адмін. Оце. Все, більше інформації ніякої не отримали. Ця
аплікація вже може отримати, послати реквест юзеру, звітаючи, залишає свою інформацію, хоча б мінімальну, якусь інформацію, тоді юзер каже, да, алло, розрішаю, тоді вже тут ми отримуємо інформацію про користувача. Звісно, тут може бути реалізовано все, що заповнено на бренд зміни типової компанії. В даний момент досить широко розповсюджена, наприклад, ми зараз розробляємо аплікації для проведення вікторин, конкурсів різного роду. Наприклад, я компанія дала бренд речі проведення, важко. Я хочу звернути більше уваги на свій бренд-сторінку до свого бренда, як кажучи компанії. Я хочу собі аплікейшн провести про вікторину. Або навіть не вікторинку, а конкурс загружений футболом, дизайн футболу. Багато користувачів люблять дизайн футболу. Я хочу зробити конкурс, хто ліпший дизайн зробить, тому я подаю iPad. Такого роботи. Компанія каже, добре, без питань. Ми додаємо на вашу сторінку аплікейшн, вказуєте назву конкурсу, тут повністю наша логіка. Повністю сторінки, наприклад, там дизайн можна поміняти, це вже все в адмінці налаштовується. І користувачі загружають картинки, потім за ними голосують. Система голосування теж все до нас, ну, все базово. Тобто це вже все ми можемо зробити без питань. І потім ми кажемо, там, закінчився конкурс, виграв той-то, той-то, знову зв'яжеться. Це досить проста аплікація. Компанія заплатить за цю аплікацію невеликі гроші, ну, за використання цієї аплікації, не за розробку, ясно ж. Але отримує до своєї сторінки фейлінг, ну, плюс орієнтовно, в залежності від компанії, в залежності від реклами, яка де, ну, там, 200, да? 200, ну, до 500 чоловік. Можна. В принципі, можна отримати. По тій статистиці, що ми отримали, 50%, які фоловери куплять, в основному отримуємо 100-250 нових клієнтів. Ну, це так, математика. Цифра може змінюватися. Знову ж таки, обговорюєте цю Америкосу? Так, але Америкосу, так, але ти бачиш, 70% користувачів Фейсбука не Америкос. Я розумію, але цікаво, що я спрацюю на українці. Враховуючи менталітет, враховуючи мінімальне, хоча б десь розкидами до лайками цю сторінку з таким конкурсом, я думаю, на українців не спрацює теж досить непогано. Наші люблять халяви, наші люблять конкурс. Файна. Ну, наприклад. Да? В принципі. Можливість отримати iPad, наприклад, на халяву, або питати на концерт. Я не знаю, може, в цьому ви знаєте, які конкуренції порівняно з які там контракти, що чи якась інша штука, я не знаю, просто з Амазі і Фейсбук. Точно сказати. Не знаю. Нема статистики, сорі. Ну, зараз я можу просто вчити Фейсбук в Україні. В Україні більше Фейсбук? Ні, більше мільйона чоловік. Значить, цифра людей, кількість людей, які сидять в Фейсбуку з України, вона росте дуже швидко. По-перше, це зв'язано з тим, що Фейсбук перекладений на українську мову. Раніше Фейсбук був англійський, це дуже багато відпугувало. О, Фейсбук, англійська мова, я там нічого не розумію. Зараз слухайте, як ви бачите в Україні. Фейсбук – українська, російська мова. Звісно, на цій сторінці можна показувати програму. І не треба нікуди виходити, на інші сайти переходити. Навіщо? Я собі на Фейсбуці класно. ICTV, зразу вже знайшов ICTV. Чик програма. Я вже там. Програма? Чи ні? Ну, подумай. Ні, ні, це вже рішення? Такого нема. Але це не зараз ідея. Я розказував про те, що не можна зробити. Що поміряє. І не отримає багато треба затрати. В принципі, сторінку на Фейсбуці можна створити це безкоштовно. Значить, розрекламати цю сторінку можна сказати. Я хочу, щоб моя сторінка там отут от висіла якийсь час. Це Фейсбук теж може зробити. До додаткового плану, правда? Ну так. Але
них же аудитория 600 мільйонів, як мінімум, мільйон чоловік, да, з України на Фейсбук. І не треба нову аудиторію до себе на сайт, так, дуже прошу. Вона вже є на Фейсбуці. Так. Тобто, такий підхід можна використовувати. Що наступне? А, треба вже готова аплікація. Ну, в принципі, всі знають, так? Сама популярна ігрушка у нас в Рунеті теж. Вона прийшла з всім днем фан-відео в штаті. Він був на Фейсбуці, потім наші переробили веселу ферму. Весела ферма на ВКонтакті збирає імейлі, на Фейсбуці теж всі грають. Далі, ігрушка теж. Ігрушка, ну, символ ігрушка. Аплікейшн, бізнес-аплікейшн, який ми, наприклад, розробляємо, да, про дизайн футболок я розказував. Але це тут показаний question, да? Тобто я можу сказати, я хочу вікторину провести. Добре, буде питання собі аплікейшн з вікторини, він на задньому фоні там. Question відображається, потім можна голосувати. О, це мені відповів. Значить, фішка в тому, що, наприклад, цього question аплікейшн. Я потім в кінці пишу, чому я хочу виграти цього, в цьому аплікейшн. На лідерборді буде вказано, значить, кількість правильних відповідей і чому я хочу виграти. І ти можеш класти, хочу голосувати за цього. Потім по кількості відповідей правильних і повол там вже власник цієї аплікації вирішує, хто виграє. В такому троті. Потім бізнес-аплікація від TripAdvisor. TripAdvisor рішив зробити дуже просто. Він просто сказав, що аплікейшн, я створю аплікейшн не для бізнес-пейджес, а звичайний аплікейшн, який відображається отак, да, тут Facebook, тут Ad, тут аплікейшн оцей. Да? Понятно, оцей аплікейшн тут він. А він просто зробив реджект на свій головний сайт. І все, тут сайт, в iFrame відображається їх головний сайт простий. Тобто такий теж підхід досить реальний. Ти не виходячи з Facebook, а лазиш по сайту TripAdvisor. Ну, як варіант. Вкладень взагалі ноль. Але аплікейшн світиться в цьому, в App, ну, не Store, а в списку готових аплікейшнів. І тим чином ти можеш залучати нову користувачів з Facebook до свого сайту. Facebook дозволяє передати повністю функціонал сайту, чи через яка відображається? Повністю. Ну, тобто, якщо можна інтернет магазин, який там, ну, Amazon не знає, може просто ставити через iFrame сторінку і повністю вся структура Amazon, включаючи можливі покупки, буде все. Так. Але не мають тоді доступу до Facebook Equipment, правильно? Вони мають, так. І навіть якщо ти ще спитаєш юзера, дай мені, дозволь мені публікувати на моїй сторінці ще щось, ну, наприклад. Якщо юзер скаже, да, дозволяє, ти ще маєш інтерекшн. Якщо ти напишеш, що цей юзер купив на Amazon Application новий там аплікейшн, то цей меседж з'явиться у всіх його друзів і фідлендів. Тобто, треба розуміти, що Facebook-платформа, навіть якщо ти один раз нажав десь лайк, цей лайк запостився в тебе, в фідленту, і цей пост з твоєї фідленти попадає в загальну ньюз-ленту кожного твого фіда. Відповідно, сітка людей, які побачили, що ти зробив, і на 10 це зробив, збільшується декілька разів. Не тільки тобою ограничується. Якщо у користувача 300 френдів там, то він ще раз лайкнув твій запис, і він в ньюз-ленті відстановився вище. Ну це ясно, так? Да? Тобто цей механізм теж треба, не треба забувати, я забув про нього розповідати. Тобто це фіди, ньюз-фіди. Тобто фід – це твій фід, так? Якщо ти, давайте так, є така штука, як твій фід, є ньюз-фід. Ньюз-фід – це збірка всіх постів, які зробили твої друзі. Звичайний фід – це твій фід, це всі пости, які ти зробив. Лайкнув, чи хтось там через якийсь аплікейшн, наприклад, дав тобі оцінку. Це теж можливо. Ну, якщо користуєтесь Фейсбуком, ваші друзі інколи люблять зробити. О, там той-то дав тобі оцінку там, і відповів на питання, хто ти такий, наприклад. І хочеш дізнатися, що це? Так. Так, залучає теж людей на сторінку. Ну, це спам, але його можна використовувати і в нормальному ході, не в спам цілях, ну, не в таких дурних цілях. Для декого ця інформація може бути важливою. Ну,
Да, напевно, в якій мірі воно все схоже. Тобто і спам, і не спам, воно перекривається. Але для декого це може бути спам, а для декого це, о, я це шукав вже місяць, наприклад, шукаю, наприклад, де можна купити щось або ще щось. Ну, в такому роді, про бренд, інформацію про цей бренд. Звісно, тут є така штука, є конфлікт спам і не спам. Що й далі ти додавав? Ага. Я ще підготував декілька фактів. Так, щоб ознайомитися. 57% розмовляє з людьми більше онлайн, ніж офлайн. Facebook. Than they do it real life. Гадок, так? Да? 48% юних американців отримують через новості з Facebook. Тобто, це телевізор вже не є місцем, де можна рекламувати ефективно і на молоду аудиторію, ну, якусь інформацію надавати. Рекорд. 75 мільйонів фотографій були загружені за новорічні вихідні. Штат. Ну, не в Штатах, а усюди, на Фейсбук. Кстати, про фотографії на Фейсбук. Це окрема тема. Є окрема і досить гарна статистика про фотографії. Ну, я так вам скажу. Фотографії загружаються немерено. Фотографії в середньому виробили біля 150 фотографій кожного користувача. Якщо порахувати, що в тебе біля 300 друзів на Фейсбуці, то це цифра 75 тисяч фотографій в твоїй нетворці. Соответственно, кількість фотографій, які знаходяться зараз на Фейсбуці, вражаюча. Ще статистика цікава. Що чоловіки, що жінки люблять дивитися на фотографії жінок. Тобто переглядають їх більше. Це так, статистика. І що ще зараз так складається цікавою статистикою? Кількість фотографій, які загружаються, на вихідних збільшується, до середини тижня зменшується. В принципі, це логічно, так. Да? Але це теж можна продумати і десь використати, якщо ви будуєте свій аплікейшн, знову щось на фотографії користувача. Ще цікава статистика. За 20 хвилин на Фейсбуці 1 мільйон лінків розшаряться, тобто ділиться новим лінком, 1 мільйон лінків шаряться на Фейсбук. 1 мільйон 300 тисяч фотографій маркуються людьми. Маркуються, ну, тегаються. Тобто фотографія, так? Да? Я класую, хочуть виділити людей на ці фотографії. Типа мост? Ну, лиш? Так. Да. Тобто tagged photos. Тобто 1 300 000 за 20 хвилин. Кількість інвайтів на різні події. 1 850 000 статусів апдейтується кожні 20 хвилин. Майже 2 мільйона запитів на дружбу апрувується. 2 700 000 фотографій загружаються. 1,5 мільйона записів на сторінку створюється. 10 мільйонів коментів створюється. І 2,7 мільйона месенджів відправляється. Це так, статистика про уяву, скільки людей і скільки інформації створюється за 20 хвилин на Фейсбук. В принципі, зараз, якщо подивитися навіть івано-франківський сегмент людей Фейсбука, то у деяких людей він може записати буквально дві строчки на свою стінку, але там буде біля 50 коментів за 2 години. Біля 50 коментарів, які там люди можуть... Люди можуть говорити там все, що завгодно. Соответственно, це показує, що люди ліпше би на Фейсбуку общались би, ніж робили якусь роботу. Навіщо? Ну, це реальний шанс захопити цих людей, ну, чимось іншим і собі на плаву. Значить, ще одна моя рекомендація, яку хотів я сказати про Фейсбук. Дуже багато людей зараз думають, о, в мене є класна ідея організувати соцмережу якусь там для чогось. У мене там є якась ідейка, фішка буде, якої немає ніде. І
І починають робити повністю розробляти всю соцмережу з нуля, фронтів, там, додавлення фронтів, лайків, ну, не лайки, як мінімум, це все-все-все-все. Потім в кінці кінців цю соцмережу дуже важко запустити, щоб кількість людей було, і вона загибається. Соцмережі зараз не популярні. Вже прийшов бум на створення соцмережей, мереж, в принципі. Зараз всі ринки зайняті. І моя порада, якщо у вас є якась цікава ідея для соцмереж, зробіть аплікейшн під Facebook. На екранях зробіть аплікейшн під ВКонтакті. ВКонтакті не дають таку велику можливість, як Facebook, створити аплікейшн себе на сервері, робити там все, що хочеш. ВКонтакті дають якісь флеш-апі, щось в такому лакроні. І все. І вони обмежуються флеш-аплікаціями. Але зробіть звичайну аплікацію, вона у вас витратить менше часу значно, ніж робити всю соцмережу, і у вас зразу не буде доступу в ринок користувачів. Facebook 600 мільйонів, да? В принципі, не треба обмежуватися там одною Україною чи ще щось. Хоча можна не обмежитися Україною, мільйон користувачів, як сказали. Або зробіть ВКонтакті, ВКонтакті користувачів немедленно і розпространити цю інформацію для ваших. Так, на соцмережі правило, що робити, ви робили зараз. Зробити гроші, правильно? Тобто нової мережі монетизації. Це аплікейшн. То питання монетизації виникає. Фейсбука ж є своя група, правильно? Або будь-які обмеження. Дивись, Фейсбук дає тобі можливості рекламувати себе. Ти можеш замовити Фейсбука рекламу. Ні, це понятно. От, я хотів би зробити соцмережу. Більше нафіг соцмережа, робить через Фейсбук, там куча користувачів. Зробили аплікейшн під Фейсбук. Це вже аплікейшн потрібно гроші отримати, наче гроші. Як отримати гроші з аплікейшн від Фейсбук чи ВКонтакті? Об'ясняю. Фейсбук і ВКонтакті мають таку штуку, як носочні гроші. В Фейсбуці це кредити, ВКонтакті це монети, якісь голоси, якась така біда. Так? Значить, вони доступні в тебе через аплікейшн. Доступ до цих кредитів. Тобто так само, як ферма зробила, в тебе теж є користувач, перекидує гроші через Facebook на свій кредитний рахунок, кредити, там купує 20-30 кредитів. Потім ти конвертуєш ці кредити в твою валюту, яку ти використовуєш в аплікації, ти використовуєш її. Соответственно, так ти отримуєш гроші з аплікації. Ясно? А стосовно розміщення реклами в аплікації, чи не дозволяється? Розміщення реклами в аплікації? Так. Запасно? Чому ні? Айфрей? Показує собі хочеш. Я це роблю, я? Контакт. Тому ні. Так, не розвивається. От на цій сторінці, отут зверху, цілий банер з рекламою. Я його вирізав. Але в дійсності тут цілий банер з рекламою. Нагло реклама. Це фармвідні. Ніхто не має рекламу? Так, ну, здоровий банер з рекламою. Чуть мені Google Ads, я не пам'ятаю. Ну, не Google Ads, але щось типу. Звісно, чому ні? По-моєму, ні. Тобто Facebook показує свою рекламу отут. В цьому ні. Тут і тут. Тут ти теж можеш замовити рекламу. Але вже у Facebook. Ну, це понятно. Щоб рекламу до себе. Ну. Наприклад, клінк на твій аплікейшн. Але все на аплікейшн ти теж можеш дати рекламу. Я думаю, що це не заборонено. Можливо, є якісь імітації, але я думаю, що... Реклама в інших мережах. Ще раз? Реклама в інших мережах. Ну, в такому випадку. В принципі, у мене все по слайдам. Давайте поговоримо. Питання. Питання, а які є, ну, добре, не конкурент Фейсбука, це понятно, що в нього зараз не знімає. Які є? Ну, щось трохи якісь мають нішу. Ну, ВКонтакти, допустим, є ще якісь інші, або соціальні мережі такі? Такого плану? Є ще крупна соцмережа, сам знаєш, LinkedIn. Але це не нова. Це бізнес соцмережа. І вони, по-моєму, таку платформу не дають. Так є ті, що популярні. Значить, я так скажу, Orkut. Да, це Google, але воно щось в Штатах, напевно, популярно, у нас вообще не було. Будь-який мерс. І є ще Hi-Fi. Є ще Hi-Fi, американська соцмережа. Я давно, років 3-4 назад, робив з них аплікейшн.
Я не знаю, як він зараз, але платформа, в принципі, в них є. Я не знаю, чи вони її зараз розвивають, але як мінімум була. Тобто можна було написати для них application і теж він би допрошав видальність свого скрипсайту. Це Hi-Fi для штатів, ну він теж не дуже розповсюджений. І в Штатах є ще така штука, як Classmates. Аналог наших однокласників. Тобто наша класна разом є. Так. Я не впевнений, що він є платформа для аплікацій. По-моєму, ні. Тобто в такому роді. Але, ну, так, якщо ти хочеш трошки сегментувати свій ринок, наприклад, да, ваша аплікація сегментована, тоді можливо вибір ліпше використати якісь ці альтернативні соцмережі, бо там інші люди, наприклад, да, знаходяться. Але, в принципі, Facebook дає досить великий вихід на аудиторію. Тобто це в цьому бонус. Аудиторія вже там. Але його не дали спочинення? Що... Facebook? Ні. Facebook вийшов тільки, як я знаю, в цей, в... на фондовій біржі. Так, це так. Я не впевнений, Facebook це позир. В принципі, так прогнозують, що Facebook це позир і він роздувається. І скоро він може лопнути, в принципі. Бо ціна Facebook там заоблачна. Звісно, я не знаю, що з ним буде. І багато хто прогнозує, що Facebook може розкалює всі события, надувається і теж може лопнути, і вийде пшик. Як був з дотнетом у 2001-му, так? Дотком. Соответственно, це така от трошки необережно треба вноситися, ну, до купівель, ну, це вже до нас не дуже вноситься, якщо чесно. В такому роді. Так що... Питання, скільки вартість, ви кажете, що зберете у нас розробленою аплікацією, в тому числі конкурсом, адекватно тому вартість, ну, середньо. Плюс, я розумію, що для проведення розтутки через той же банк? Ну, розтутка не йде через рекламу Facebook, наших аплікацій не ведеться, бо толку особи ніякого, бо ці аплікації підписуються контракти, договори на розміщення на Facebook пейджів для різних компаній. І ми цим не займаємося. А яка є він тому бюджет? Якщо чесно, я не знаю ціни. Ми можемо зараз разом порахувати, так? А це вже залежить від того, скільки коштує девелопер аут. Ну от, годинок можна порахувати. В принципі, звичайно, аплікацію, так? Яка буде на PHP, в принципі, так? Може PHP, MySQL, звісно. Девелопер не дуже потрібен і кваліфікований. Може написати аплікацію, ну скільки? Аплікація може писатися біля 2-3 тижнів. Так? Одним девелопером. У нас простенька аплікація ще. Вирозити картинку і відобразити результат. І трошки зробити інтеграцію з Фейсбуком. І дизайн помалювати. В принципі, це не важко, це не проблема. Звісно, ну скільки, так? Візьмемо 2 тижні, це грубо. За 2 тижні буде щось сервувати варіант. 3 тижні візьмемо, так? 3 тижні це... Скільки годин? 3 на 4. 12-20 годин, так? 20 годин. Ну, в залежності від рейта вашого, 10, 15, 20, 50 годин. Можна порахувати, скільки буде коштувати така аплікація. В залежності від того, куди ви звернетеся на розробку. Можете самі розробити, в принципі. Ви вийде, що ви проінвестуєте в ваш проєкт, потім будете продавати і виготувати гроші. Відбувати ці інвестиції. Треба розуміти це так. Ваш час все одно це гроші. А є якісь у вас досить розкрутні проєкти через Facebook, через власне практичні гроші? А якщо чесно... Давайте розуміємо. Я поняв, да. Якщо чесно, розкруткою займається, ну, самих аплікацій ми не займалися. Разве що можу сказати про те, то як ми стараємося, намагаємося розкрутити наш бізнес-пейдж на Фейсбуці. Тобто десь я бачив вже лише нічого. Інфографіка про те, як залежить кількість постів і які оптимальні кількості постів, наприклад, з вашого аккаунту чи Фейсбука, щоб люди почитали. Я пам'ятаю, там така була фраза «один пост на 2 дні». Це оптимально для того, щоб ваші пости читалися.
Якщо ви будете чаще постити, то їх ніхто не буде читати. Якщо ви будете рідше постити, то так само. Що чаще, то це буде рахуватися як спам. О, знову написав фіт в ленті в мене якусь фігню. І так само, якщо рідше, то о, він щось написав, щось невідомо що, раз в місяць написав там. Статистика з Фейсбука. Тобто з статистики всієї Фейсбука. Звісно, є статистика, яка показує, як часто треба писати для того, щоб ваша сторінка, ваш профайл був популярним. Це статистика не є сам Фейсбук, чи є просто інша організація? Це відкрита статистика. Тобто, це відкрита статистика, її можна знайти в інтернеті. Яка організація її генерує? Важко сказати. Напевно, це статистика зібрана, наприклад, з тої самої компанії Зінга, чи як вона, яка іграшки на Фейсбуці продає. Ну, не продає, а розробляє. Farm Week, Mafia Wars, чули, так? Mafia Wars. Мега популярна гра на Фейсбуці теж. Соответственно, це все їх штука. І вони, тобто їхні компанії можуть надавати цю статистику, а потім вона вся зводиться для отримання якоїсь загальних даних. В такому роді. Ще питання. Потім ти вже можеш вивести їх з свого аккаунту, щось таке. А стосовно фейсбукські гроші в країнах СНД? Якщо чесно, я не дивився, що. Я не цікавився цією тематикою, так що мені сказали, ну, реально, скоріше всього, це або чек, або компанії в Штаті не люблять в СНД перераховувати на якісь рахунки, бо це довго і не завжди зручно. Тому тут отак от. Скоріше всього, це чек якийсь чи ще. Все одно, толку з PayPal аккаунту, якщо ти в Україні не можеш вивести гроші з PayPal аккаунту. Ну, на закордону, в Україні можна працювати, так? Ну, так. В Україні PayPal передати можна, а прийняти і вивести обратно не можна. Звісно, толку. Для отримання платежей. Ми, кстати, на попередній презентації обговорювали тему про мобільні аплікації, як там було ці гроші. Там така сама ситуація теж. Поки що з цим у нас реально не було. Application ми не працювали з іздальцем, з паблішером. Не знаєте, як розвивається, як ви маєте сервіс. Так, можна. Я розказував якраз, що можна використовувати паблішер, типу SoftKey, зараз Windows Phone 7, Marketplace почали паблішити. Вони беруть 10% в собі, все остальне від твого доходу, все остальне віддають. Ну, ще крім того, від цих доходів там біля 10-20% бере саме Microsoft. Все інше тобі. 10% заплати SoftKey'ю, і все інше забери собі після конвертації. І буде по машині. Так, без спору. Ще питання. Можливо, про технічну сторону, про Facebook, про... Все, що може бути зв'язано з розробкою, чи ще щось схоже. У мене технічна сторона референдуму. Якщо, наприклад, заходиться на сайт Фейсбука, ну, не заходить на сайт, а заходить на сайт у Фейсбуці, так? Чи через iFrame, то відповідно це потрібно, що iFrame буде прописаний конкретно цей сайт. Ну, тобто, якщо, скажімо, людина, грубо кажучи, робить покупку, так? Їй потрібно пройти ну, чи на PayPal, чи на будь-яку іншу платіжну систему. Це вже на Facebook не буде відображати, чи ні? Значить, дивись, розказуй. Application Facebook Skill, має адресу, тут виконається, має адресу apps, да, apps.facebook, там, да, .com, slash, your app name, да, app name. Який ти там казав, коли відстрував цей application, да? Потім слеш, оце все, що тут передається, слеш там аккаунт, да? Аккаунт, слеш там 25, там, слеш amount, там, чи ID, да? Чи слеш, що ж хочеш, або так от там ID, да? ID 25. Ще, що ти от сюди запишеш,
все передасться напряму до твого application. Через iFrame, через цю всю штуку. І це все, ти можеш відтрекати в себе application і таким ліком пройти на потрібну сторінку в тебе на application. Це понятно, якщо сторінка знаходиться не в мене, тобто не на моєму сервері, то через Facebook неможливо буде через iFrame на iFrame, правильно? Чого? Ти перенаправляєш його цей, на іншу сторінку. Ну, наприклад, якщо на PayPal, да? То ти класиш на PayPal, є така можливість, що коли користувач оплатить, його редиректується назад. І от тут ти маєш казати лінк, правильно сформований, на яку сторінку твого application йому перейти, щоб ти міг затрекати, що він оплатив, і що транзекшн ID такий там. І от тут ти це маєш казати. Тоді він обратно прийде на Facebook на твій application. Ні, це таке, це все просто зміння. Або, кажучи, на мій емейл прийде з його чи сам процес, там ті бізнеси, ці PayPal, як ну, дивись, PayPal дає кнопочку. По суті, ти класиш Pay with PayPal і генеруєш лінк і перенаправляєш оцю всю сторінку, весь браузер сторінку, свого Facebook application на PayPal. Тобто він виходить з Facebook? Він виходить з Facebook. Тобто він не в iFrame правиться все. Я класно таки пішов. Він виходить з Facebook. А потім він просто повертається до PayPal. Так. Потім бачите це по кому лінку, який ти скажеш про тому. Або організувати оплату через... можна по-іншому зробити? Можна весь iFrame генерити через показувати свого сервера по security каналу. Не по HTTP, а по HTTPS. Це Facebook теж дозволяє. Він дозволяє сказати звичайний URL і security, то є secured URL. І весь свій контент, який з цього фрейма, з цього фрейма на сервер, буде йти по HTTPS. Security, SSL encryption. Але що саме без практичного плані, якщо подивитися собі від сторони там, чи візи, чи ватак? Ти можеш отут от спитати його credit card number і в себе отут от на сервері звернутися до PayPal, оплатити, отримати відповідь, вернути сюди, і це буде секьюрно. Ні, ну так, але оскільки ти не можеш довіряти Facebook вводити з credit card number. В принципі, коли ти реєструєшся через SSL, то ти можеш поставити свій лого цього, security certificate, від кого ти отримав, знаєш, secure by та-та-та-та-та. Ну, але чи багато application так робить, що краще? Можеш приймати оплату через PayPal, через Ukraine, чи може краще використовувати кредити? Я думаю, що кредити варто використовувати, якщо ви робите якусь таку глобальну application, ну, де будуть вони постійно використовуватися. Для one-time payment'ів, я думаю, краще використовувати PayPal з вихідом з редиректу на PayPal. А якщо ви робите application, то краще це робити, так? Щас я це не бачу. Можливо, це передбачить цьому. Наприклад, я там маю якусь, наприклад, зборну службу кредит на Android. Я далі розвиваю, не скачу цим облазити і викачу все. Ні, ну PayPal може змінити так, ти платиш, причому PayPal дуже можна ставитися до продавців. Ти думаєш, що він має поскаржити його заблокуючи, зуби гроші. Ну, в будь-якому випадку, ти можеш зробити так. Кнопочку Pay with PayPal з редиректом на PayPal. І там ти вже вводиш свій логін аккаунт PayPal, і воно автоматично переходить гроші. Або на будь-який інший процес твій центр. І в такому випадку. Ну так, він іноді не вдає очах передплача. Так. Це працює можливо, війна. Будь ласка. Реалізувати можна все. Ви керуєте вашу аплікацію повністю. А, ще таке питання, що чисто технічно, там вже був приклад, був просто сайт, да? Вайфрайм-сайт, або стрім. Фейсбук він вже досить вузенький, правильно? Цей блок. Чисто візуально. Так. Да. Візуально. Ну, воно обрізається. Тобто тут вже візуально чинотається, сайт ще не висовував. Значить, кажу, це отут отрізовано, це не на пейджі, я сказав, а тут це без фіксерів. Так. Тут більше трошки, я пам'ятаю, біля 600, напевно. Ні, 600, напевно, 650. І ще чесно, я не пам'ятаюся, який тут. Бо я не робив аплікейшн. Тобто, тут розмір теж лімітований. Але, значить, ти кажеш, а тобі сайз, тобто,
опираєшся скролом. Так. Да? Від цього ніхто не дінеш. Фейсбук давно є певним обрізом, скажімо, там, ближче, що ти пишеш. Щоб я певно додати право, то можеш і сам сайт банки. В принципі, так. Він обріже тобі. Залежно від нового застосування, як ти скажеш, коли ти спориш пішки, ти кажеш, як працювати фреймом. Або включати скотбари, або робити авторизацію. Для фрейму. І тоді він буде казати, що пролейбл, чи це пролейбл. Тільки так, іншу мову важко. Ще питання, може ви хотіли щось почути, що я не розказав? Так, було швиденько. Алло, ви добре? Я до 30, да? Чи до 15? Нормально. До 15? Так, дякую вам.